Локус. Слідами руїн. Історичні артефакти, духовні реліквії, архітектурні пам'ятки, колекції творів мистецтв, університети та довгий список видатних мешканців. Маріуполь – українське місто, яке розташувалось на березі Азовського моря. Станом на 2021 рік тут проживало майже 432 тисячі осіб. Назву міста часто пов'язують з морем – Марі з грецькою «море», а Поль – поліс, тобто місто. Отже, Маріуполь – місто біля моря. Згідно з місцевою легендою, яка виникла на початку 19 століття, цю назву греки-переселенці принесли з собою з Криму. Але важливо розуміти, що ще у 16 столітті на місці сучасного міста своє перше поселення заснували саме запорізькі козаки. Архітектурний образ Маріуполя переважно складає центральна частина міста з ансамблем будівель 18-19 століття, візитівкою якого стала старовинна 33-метрова водонапірна вежа. Проте масову забудову міста почали лише у 20-ті роки 20-го століття. Вже тоді Маріуполь визначився як промисловий центр з великими робітничими комбінатами. Цим активно користувалася радянська влада у період Другої світової війни, коли життєдіяльність міста свідомо перевели на військові потреби. Але згодом місто-порт було окуповано німецькими військами, які знищили ці промислові потужності. У часи незалежності місто Маріуполь стало одним з найбільших міст Донецької області з потужним економічним, туристичним та інтелектуальним потенціалом. Ключовими галузями промисловості міста є металургія. На території функціонує два великих металургійних підприємства – ПрАТ «Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча» і ПрАТ «Металургійний комбінат «Азовсталь». Конкурентними перевагами економічного розвитку міської громади є найбільший морський торгівельний порт на Азовському морі з розвинутою транспортною інфраструктурою. В місті процвітає розгалуджена система закладів освіти, професійно-технічні навчальні заклади, вищі навчальні заклади, центри післядипломної освіти та підвищення кваліфікації, науково-культурні центри, сучасні бізнес-інкубатори та лабораторії. 2022 рік. Наймасштабнішою трагедією повномасштабної фази російсько-української війни стала ситуація, що склалась у Маріуполі. Тривалий час, перебуваючи у блокаді, місто було майже повністю знищено російськими військами. Нині Маріуполь знаходиться у тимчасовій окупації. Будинок Юр'єва, місто Маріуполь. Архітектор невідомий. Стиль – еклектика. 1876 рік. Господарем будівлі стає юрист Ілля Еммануїлович Юр'єв. 1900 рік. У будівлі розташовується редакція газети «Маріупольський справочний лісток». 1912 року орендар Павло Урбанський відкрив на першому поверсі будинку кінозал «ХХ століття». 1918 року будівлю націоналізували. 1922 у будівлі розташувався дитячий будинок імені Гірша Леккарта. 1935 у будівлі знаходився місцевий відділ НКВС СРСР. 1941 року під час Другої світової війни будівля стала центром окупаційної влади. 1943-го під час відходу німецьких військ з міста будівлю спалили, а в 1950-х будівлю відбудували, додавши додатковий третій поверх. Упродовж радянської доби на першому поверсі будинку був магазин взуття, а верхні поверхи використовувались для адміністративних потреб. У часи незалежності України будинок Юр'єва знову стає житловим. 2016-го на першому поверсі будівлі відкрили інтелектуальне кафе. 13 квітня 2022 року внаслідок обстрілів російських військ були понівечені фасади, покрівля та інтер'єри будинку. Локус. Слідами руїн.
Будинок Юр'єва, Маріуполь, проспект Миру, 40. Ця будівля знаково відображає нашарування історичні і культурні для Маріуполя, тому що вона розташована в центрі міста, вписується в архітектурний ансамбль центрального району Маріуполя і, звісно, чимало означає для місцевих мешканців. Не лише як будівля житлова, де розташовувалися квартири маріупольців, а ще як знакове місце зустрічей. До 2016 року ця будівля серед тих, хто не знав її історичної назви, будинок Юр'єва, мала назву «Побачимося біля взуття», тому що на першому поверсі був розташований магазин взуття. І, напевно, років з 80-х цей топонім вжився вже в міський словник. Згодом у 2016 році сталася знакова і символічна подія. Ветеран АТО, донеччанин Богдан Чабан відкрив ізбу-читальню на першому поверсі. Він зміг релокувати цей заклад, і він став осередком культури. В одному з інтерв'ю Богдан зазначав, що збирав книги для ізби читальні з усієї країни, йому надіслали 450 кілограмів книг для внутрішнього оздоблення закладу. Тут виступала чимала кількість українських гуртів, митців, проводилися літературні вечори, і дійсно, мені здається, це одна з символів народження осередку української культури в місті, яке було максимально близько до лінії фронту. Окрім того, звісно, і сумні сторінки в історії цієї будівлі варто згадати, тому що наявність в підвалах будинку спочатку НКВС, а згодом Гестапо, створила міські легенди, і люди розповідали про те, що коли німці захопили місто, вони дістали з підвалу будинку велику кількість закатованих людей, що було наслідком роботи більшовиків. Зокрема, викладали вони трупи просто вулицею Грецькою, і маріупольці на той час були вражені кількістю людей, які загиблі в підвалах НКВС. Ну, звісно, і Гестапо лагідністю не відзначалося, і маріупольці, коли будували свої маршрути пересуванням містом, вони намагалися цю будівлю обходити боком і 10-ю дорогою. Звісно, ви вже також знаєте і про те, що історичний вигляд будівлі був змінений після Другої світової війни та відбудови. З'явився третій поверх, трошки змінилося зовнішнє оздоблення купецького маєтку, але все одно назва будинок Юр'єва, вона передавалася роками і закріпилася за цим будинком. Навіть ОСББ мешканців цього багатоквартирного будинку називалося будинок Юр'єва, а не просто адреса або якась назва. Тобто історична спадщина тут абсолютно збережена. І ще хотілося б трошки про спадщину підкреслити, тому що історичні фотографії будинку Юр'єва з'явилися, зокрема, і завдяки львів'янам в колекції Маріупольського краєзнавчого музею, тому що у 2020 році завдяки ініціативі Центра міської історії, який знаходиться у Львові, були оцифровані фотоплівки маріупольського фотографа Павла Кашкіля. На багатьох з них можна побачити будинок Юр'єва одразу після його реконструкції на початку 50-х років. Він потрапляє у кадр під час проведення різноманітних парадів і просто, так би мовити, стріт-фотографії. Тому така спадщина зараз вельми важлива через те, що основні фонди краєзнавчого музею або згоріли, або вивезені окупантами до Росії. Тому вдячні, мені здається, всі маріупольці львів'янам за те, що вони змогли зберегти і оцифрувати ці кадри маріупольського фотографа Кашкіля. Що стосується долі будинку після повномасштабного вторгнення Росії, то, звісно, доля ця сумна, як і багатьох об'єктів історичної спадщини в Маріуполі.
Із початком повномасштабного вторгнення в приміщенні кафе «Ізба читальня» укривалися пересічні мешканці і колектив цього закладу. Вже на момент 24 лютого 2022 власником був не Богдан Чабан, але все одно люди, які опікувалися цим закладом, вони змогли створити таке ком'юніті, допомагали одне одному виживати в облозі міста. І ті, в кого з'являлася можливість, вони потроху покидали місто, і таким чином в цих сховищах вже майже не лишалося людей. Потім стався сильний обстріл, дата губиться серед свідчень очевидців, і, звісно, будинок Юр'єва був зруйнований, як і безліч інших будівель в Маріуполі. Ці жахаючі кадри потрапили на велику кількість хронік, фотовиставок, зокрема. І дуже хочеться відзначити те, що люди, які навіть не завжди мали відношення до Маріуполя, мали своїм боргом закарбувати пам'ять про цю визначну будівлю в своїх роботах. Окрім якихось художніх творів, які були присвячені будинку Юр'єва, я б хотіла, зокрема, відзначити такий рух лего-майстрів, який зараз шириться і розповсюджується в Україні. І дійсно, ініціатива «Міні-місто», вона створює міні-копії пошкоджених будівель в Україні. Зокрема, майстер з Краматорська Ілля Зубашев приєднався до цієї ініціативи і побудував із блоків Лего, дім Юр'єва, який був знищений окупантами в Маріуполі. І ще один факт хотілося б навести з приводу будинку Юр'єва в місті. Вже у 2021 році маріупольський історик Леонід Горохов зміг знайти кадри аерозйомки, які були зроблені у 1943 році і датовані вони 1 жовтня. Справа в тому, що інформація про те, що будинок Юр'єва був спалений німцями, вона жила стало до 21-го року, хоча Леонід Горохов позначає, що на картах 1 жовтня ця будівля, її дах абсолютно цілий, вона не спалена. І тут вже закрадається думка, а як же в 43-му році вона постраждала? І для того, щоб встановити історичну справедливість, я сподіваюся, що привернення уваги до історичної спадщини Маріуполя допоможе це зробити. І ми тепер вже, на жаль, говоримо не лише про роки Другої світової війни, а про російсько-українську війну. Щодо відновлення цієї будівлі після деокупації, в першу чергу, мені здається, що треба судити з тих моментів, в якому стані ця будівля буде після деокупації. Про якісь реставраційні роботи з боку рашистів навіть не йдеться мова, тому що вони роблять все це за якимись своїми стандартами і баченням. Я думаю, що вони зовсім не зацікавлені в збереженні історичного облику міста, тому що все зноситься їм і приховуються сліди злочинів, а центр міста, який дуже сильно постраждав від авіабомбардувань російських літаків, також є прямим доказом знищення росіянами мирного населення в Маріуполі. Тому вважаю, що варто не поспішати привертати увагу до проблем історичної спадщини, до важливості їхнього відновлення, але виходить вже з умов реальних, які будуть створені вже після деокупації міста. І щиро вірю, що якщо бодай частково будинок Юр'єва збережеться так, як це було після Другої світової війни, то обов'язково не тільки спільнота українських архітекторів, реставраторів, урбаністів і людей, які напряму пов'язані з відновленням, реконструкцією та ревіталізацією будівель, будуть зацікавлені в відновленні конкретно цього будинку і загалом нашої архітектурної спадщини, так і закордонні майстри зможуть поділитися з нами своїм досвідом, і ми зможемо ці напрацювання втілити під час відбудови деокупованого Маріуполя. Особливо для мене будинок Юр'єва в Маріуполі – це одне з місць магнітів, яке завжди приваблювало своєю історією, як сумною, так і
дуже такою натхненною в плані, ну, того ж закладу, який зробив там Богдан Чабан. І я вірю, що після деокупації міста ця історія буде продовжуватися і буде мати хештег «Відбудова, відновлення, український Маріуполь».